Голосування за нову назву у Южному відтерміновується на тиждень. Робоча група з перейменування міста 12 вересня взяла ще тиждень на ознайомлення з рейтингом варіантів назв. Зі 168 пунктів лише 6 набрали максимальні 6 балів згідно затверджених критерій комісії. Це Аджалик, Аненталь, Порт Аненталь, Порт Оріано, Порт Оріана і Оріана. У нас вийшло так, що дуже велика кількість назв. 168 – це остаточний варіант, 168 варіантів назв було подано. Звичайно, ми своїми спеціалістами опрацювали і відповідно до кожного критерію, який ми ж самі комісією затвердили, проставили бали. І у нас вийшло, що 6 назв набрали максимальну кількість балів – 6. Тому ми запропонували цей перелік, але так як цей перелік, уявіть собі, 168 назв і кожну треба оглянути по кожному переліку. Члени комісії запропонували взяти паузу, ознайомитись з цими балами, які ми проставили, і на наступний вівторок о 15-й годині у нас відбудеться засідання, я абсолютно підтримала думку колег. Але дискусію серед учасників комісії знову викликало Південне. Цей варіант набрав 4 бали з 6 та не війшов до остаточного списку голосування. Щодо можливості цього варіанту поборотись за голоси мешканців, робоча група звернеться до державних органів з регулювання стандартів мови. У нас повинно бути офіційне роз'яснення Інституту національної пам'яті або іншого органу про те, що це назва не повинна бути застосована. Врешті робоча група зі списком фіналістів кампанії перейменування ознайомилась та не затвердила його. Натомість проголосували за клопотання доповнити склад комісії філологом, істориком та мисткинею. Свої кандидатури запропонували Оксана Ворожбит, Алла Пороховнюк та Лариса Дем'янишина. До мене звернулися вже діючі члени комісії і попросили таку експертну оцінку як історика. Я, звичайно, з радістю консультувала всіх, хто до мене звертався. Ну і оскільки у комісії немає фахового історика, то тому я вважала за потрібне викликатись самостійно і запропонувати свою кандидатуру як члена комісії з перейменування міста Южного. В цьому переліку, в якому є, вони всі пройшли, ми так зрозуміли, критерії, тому недоречних назв тут немає. Лишилося тільки історично обґрунтувати. Мені здається, все-таки, що українці мають жити в українському місті. Ну, це моя така особиста тверда позиція. Не встигли обговорити та проголосувати за виключення декількох членів комісії. Зі слів заступниці голови робочої групи, декілька учасників не відвідали жодного засідання комісії.